Про «Апостров ТВ» Олега Каткова, військового експерта, головного редактора «Дефенс Експрес». Пане Олеже, вітаю вас в ефірі «Апострофу». Дякую, що доєднались. Дякую вам за запрошення. Доброго дня. У Пентагоні підтвердили успішне використання Україною GDAM, якщо правильно називаю, плануючих бомб високоточних. Днями ми бачили відео з поля бою, яке ширилось. Ну, гарно, що сказати. Про їхню кількість, що ми можемо знати, чи їх достатньо, і які головні цілі для цих ракет на полі бою можуть бути? Відносно кількості, то була інформація у західних ЗМІ, запорожні джерела у Пентагоні, що поки що сказати, що їх велика кількість у Збройних силах України неможливо. Скоріше за все, і це стандартна практика для США, тобто коли постачається певний новий зразок озброєння, і потрібно розуміти, що це жадам ЄР, це високоточна плануюча бомба, і вона інтегрована через певну милицю до під крило радянських машин, тому що для її повноцінного використання необхідно, щоб літак все ж таки відносився до 4-го плюс покоління. Бажано був там F-16, чи F-15, чи, ну, грубо кажучи, мав весь необхідний комплект прицільний, комплект для їх використання. А саме адаптація жадам ЄР під крило радянських машин, ну, це зроблено за аналогією з АГМ-58 ХАРМ. Тобто задача літака – це вийти у певний район цілі, пусковий мається на увазі, і вже після цього здійснити у певній точці скидання, а вже сам JADAM ER просто в разі цілі, ну, цілі, яка з ті координати, які були в нього закладені ще на землі. Тобто, ну, скоріше за все, відбувся певний тест з огляду на те, що у Пентагоні підтвердили, і ті відео, які вже є, ну, і багато інших факторів. Скоріше за все, це все добре, і кількість JADAM ER буде збільшуватись. Справа в тому, що це, ну, не сам готовий боєзапас, який треба виготовляти з нуля. Це комплект, який перетворює, ну, фактично будь-яку авіаційну бомбу на високоточну озброєння. Тим паче, що, ну, доволі часто фігурують цифри відносно того, що ця JADAM ER має дальність до 72 кілометрів, але це для умов, коли літак знаходиться на висоті 12 кілометрів і має високу дозвукову швидкість. Водночас, за відкритими джерелами, то у випадку скидання JADAM ER з маловисотного польоту, а саме цей режим є основним для використання авіації в умовах реальних бойових дій, тобто коли, наприклад, ну, ми розуміємо, що у РФ є і далекобійні зенітно-ракетні комплекси, є і винищувачі з ракетами повітря-повітря великої дальності, тому об'єктивно використання української авіації зводиться до маловисотних атак. І навіть з цього режиму, то JADAM ER при скиданні з маловисотного скабрування, то він має дальність, ну, орієнтовно десь 40 кілометрів. Тобто цієї дальності вже вистачає для того, щоб вражати цілу низку об'єктів і при цьому не наражатися на додаткову небезпеку. Водночас треба розуміти, що JADAM ER, він може встановитися на різні типи боєприпасів авіаційних, але найбільш, скажімо так, напевно, об'єктивно ефективним буде 2000-фунтова, тобто там вага 903 кілограми, авіаційна бомба МК-83, яка дозволяє пробивати до 3 метри бетону і вражати навіть високозахищені об'єкти, такі як, наприклад, командні пункти, які цілком можуть, ну, скажімо так, розташовуватися у зоні ураження JADAM ER з маловисотного польоту. Говорячи простою мовою, по-перше, чому їх називають розумними бомбами, а по-друге, перераховуючи буквально на пальцях можливі цілі – це скупчення ворога, це штаби, склади боєприпасів. Ну, якраз чому високоточно, тому що плюс-мінус метр від цілі, тому що використовується не тільки інерційна, ну, не тільки супутникова навігація, але й інерціальна система. Тобто, навіть якщо ворог використовує засоби радіоелектронної боротьби, там підміняє GPS чи його глушить, то попри це точність забезпечується ще й інерціальною системою, яка не залежить від GPS. Відносно цілей, то знов таки, все, що перераховано, все, що
має бути знищено, а саме ну, на першому місці, так, звісно, це буде командні пункти. Це може бути укріплені вогневі точки. Тобто, от коли ми бачимо, як ворог створює ці от укріпрайони, то вони, звісно, спираються не тільки ж на перемітки Вагнера і та Рови, вони спираються ще й на бетонні укріплення. І для того, щоб їх ефективно знищити, якраз використовуються такі боєприпаси. І водночас точність якраз дозволяє використовувати їх у пропорції один до одного. Тобто одна бомба на одну ціль. Також, звісно, склади боєприпасів, там склади із зберігання будь-якого іншого, там техніки, озброєння, все, що завгодно, все, що потребує саме, ну, скажімо так, більшого калібру, ніж, наприклад, Джамел-РС. Справа в тому, що от ракети для Хаймарс, Джамел-РС, вони, звісно, чудові, мають дальність до 84 кілометрів, але справа в тому, що бойова частина самої ракети Джамел-РС, вона приблизно важить 90 кілограмів. Тобто ми всі бачили, наприклад, що для того, ну, наприклад, от коли вражали Антонівський міст, то його ну просто перепиляли цими Джамел-РСами, вкладаючи там в скажімо так, ці ракети там з відстані 30 сантиметрів одна від одної. Водночас, одніша справа, коли є можливість використати ну майже тисячотонний боєприпас. Докорінно або відчутно вплинути на ситуацію на полі бою джедамиці, якщо я знову ж таки правильно їх назвав, вони можуть? Ну, звісно, так. Тобто, ну, але ми не повинні шукати у одиничних зразках озброєння срібну кулю. Тобто, мова завжди йде про систему. Тобто, комплекс озброєння, його повноцінне використання всіх наявних засобів. І JADAM-ER є саме тим елементом, який вкладається в те, що дійсно потрібно для Збройних сил України. Тому що, знов таки, от, тисячокілограмовий боєприпас – це більш ніж вагома річ і більш ніж вагомий аргумент для знищення високозахищених цілей боротьби з якими була ускладена, наприклад, цими самими Джамел-РС до Хаймерса.